Т-80 БВМ. З болота витягнули. З болота копали там з місцями цілий день. От. Откопали, виїхали та й все. Їхали, блядь, руські, сука, і застряли, блядь, на полі напаханому, блядь. Так, да, видно, що олені з Сибірі ніколи не бачили поля оброблені. І... А що, воно реально загрузає в полях танк? Так, та ви що, таку погоду? Ні, ну як погоду... він їде один, то ні, а як їх їде 10, то, блядь, вони колію копають пів метра глибиною і сідають на пузо. Там на тому полі стояло 2 танка, 3 САУ, Буратіно, Мотолиги, 2 штуки. 2 мотолиги, 2 бензовоза. А далі ще ми їздили, бо ми вибирали, так сказати, техніку. То там оце ще стояли. Ну наші вже партизани їх побили, прицели там все, щоб ну, вони рухомили їх, щоб руски не забрали. Піхота чи хто? Так, да, але, да. Скажімо так. Мобілізовані. Ага. А ви служили колись у танкових військах? Ні. А звідки знаєте, як заводити танк? А в нас 16-го інтернет, Google помощ. Ми теж вкрали русского танка в 16-му році. Це вже не перший танк, який ми крадемо, да. Тому у нас вже є досвід. Ну і в принципі, ми всі там в піхоті, що я механік-водитель, там той наводчик, той пулеметчик. На БМП ви, так? Так. Ну і Т-72 в нас було. Семен, давай, залазь і будемо перевіряти. Угу. Четвертий режим і запускаємо.